Пан Василій, селище Великий Бичків, що на Рахівщині, вже понад півроку пацієнт обласного кардіодиспансеру в Ужгороді. Проблема по кардіології, серце, аритмія. У мене організм такий, що дуже магнітні бурі відчую, впливають, зміна погоди впливає на мене. Неритмічна робота серця або аритмія – небезпечна хвороба, адже симптоми її здебільшого невідчутні для людини. Окрім того, видів аритмії понад сотня. Проте порушення ритму серця поділяють на дві частини – брадикардія, рідкий пульс – 20-30 ударів, пауза від 10 і більше секунд, і тахікардія – прискорене серцебиття. Дзвіночки з'являється задишка і дискомфорт. Не зрозуміли, але нічого особливого. Просто щось людина не так себе почуває, як було. От і все. Поки не зробить кардіограму. Робиться кардіограма певних видах аритмії, фібриляції передсердя, трепотіння. Передсердя не скорочуються взагалі, а вони ось так мерцають, і кров у них практично стоїть, що дає загрозу утворення тромба в порожнині серця. Якщо при інфаркті серце заболіло і людина звертається до лікаря, то аритмію виявити складніше. Адже порушення ритму роботи серця можуть відбуватися раптово, приступодібно чи виникати з різними інтервалами. Відповідно, тоді кардіограма відхилення не фіксує. Тому пацієнти пізно звертаються до медиків, що ускладнює лікування. Окрім того, аритмологія – одна із найскладніших частин кардіології. А фахівців – аритмологів в Україні всього кілька десятків. Закарпаття лідирує в Україні по кількості аритмії, ендемічна зона по йоду і по зобу. Це в якійсь мірі дає є пусковими механізмами для раннього виникнення цих аритмій. 1015-20 хворих, як мінімум, у нас в Закарпатті потребують аритмологічної допомоги. Брадикардія лікується за допомогою вживлення під шкіру кардіостимулятора. Невеличкий розріз під ключицею, під імплантація стимулятора, і електроди через судини йдуть до камер серця. Він постійно моніторує роботу серця. Як бачить, тільки що пауза в роботі серця досягла того запрограмованого межі, він дає стимул. Акумулятор розрахований приблизно на 10 років. Потім його замінюють, і людина далі ходить з приладом. Із 1998 року майже 3000 закарпатців вживлений кардіостимулятор продовжив і покращив життя. За допомогою програматора, який схожий на комп'ютер, моніторять роботу серця хворого. Варто додати, кардіоцентр забезпечений усіма видами програматорів, що застосовують у кардіології. А це 6 приладів різних виробників. Зчитування інформації з пам'яті стимулятора, який імплантований під шкірою, а також для коригування програм, індивідуально підбираючи під кожного пацієнта. Більш складні для виявлення аритмії та тахікардії. Їхні наслідки – раптова зупинка серця. Пацієнтам, у яких діагностували ризик раптової смерті, імплантують кардіовертерний дефібрилятор. Якщо виникає фібриляція шлуночків, він дає електричний розряд. Один, два, три. Скільки запрограмовано? Мільйонам людей у світі він спасає життя. Ще один небезпечний вид аритмії – фібриляція передсердя. Надзвичайно поширена в кардіології. Починається з короткими приступами серцебиття, які людина може відчувати декілька секунд, потім декілька хвилин, потім вона починає звертатися до лікарів, а то можуть йти роки. Потім ці приступи починають, треба приймати ліки. Ліки допомагають. Потім приходить період, коли вже вони не допомагають, і аритмія приходить постійно, і ніякі капельниці не допомагають. Тоді ми, пересвідчивши, що в серці немає тромбів, наноситься електричний розряд дефібрилятору, відновлюється робота серця нормальна. Наступний етап хвороби, коли вже електрична кардіоверсія не допомагає, пацієнт або продовжує жити з аритмією, контролюючи її, або застосовують електрофізіологічні методи лікування, що слід починати якомога раніше. Адже на ранніх стадіях аритмії результат такого втручання 80%, на пізніх – 30-40. Операція складна та дороговартісна. Електродом, ну так образно кажучи, ми знаходимо в серці ділянки, які підтримують і запускають цю аритмію. Кінчик електрода нагрівається, і вони випалюються. Операція без наркоза, без розрізів. Якщо правильно все використовувати, цю методику, то в всьому світі саме так аритмії і лікуються. Електрофізіологічна амбулаторія буде і на Закарпатті. Світовий банк виділив кошти, зараз у процесі закупки складного обладнання для операційного і хірургічного відділення кардіоцентру. Перше втручання заплановано орієнтовно на квітень цього року. Варто додати, лікування кардіостимуляторами та дефібриляторами вартістю від 100 до 400 тисяч гривень для пацієнтів кардіодиспансеру безкоштовне.